Олег Ляшко, український політик, народився 3 грудня 1972 року у Чернігові. За освітою юрист, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики. Дорогі друзі, вітаю всіх вас. В студії Ольга Сьонс. Це програма Аргумент. Сьогодні наш гість Олег Ляшко, лідер радикальної партії. Ми будемо обговорювати всі топ. Теми, які зараз цікавлять всіх нас, і почнемо напевно з того, що ви скликаєте позачергову сесію Верховної Ради. Які саме питання будуть обговорюватися? Принаймні, ви плануєте обговорити? Вітаємо наших слухачів глядачів. Так, наша команда ініціює позачергову сесію парламенту, де ми пропонуємо винести на розгляд три запитання: це з голосування за зміни до конституції, про повне скасування депутатської недоторканності, закон про процедуру імпічмента президента України і про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради України. Як ви думаєте, Верховна Рада проголосує за зняття недоторканності з усіх? Для того щоб провести позачарову сесію парламенту, треба 150 голосів. Сьогодні я звернусь до голови парламенту, надати нам підписні листи 20 депутатів нашої фракції. Підпишуться, а я звертаюсь до інших фракцій, позафракційних народних депутатів, підтримати нашу ініціативу 150 голосів для проведення позачарової сесії Верховної Ради. Тепер з приводу скасування недоторканності. я абсолютно відповідально стверджую людям, що всі розмови сьогодні про те, що. Одні говорять другі, треті, що вони готові скасувати депутатську недоторканність. все це обман людей. Для того, щоб скасувати депутатську недоторканність, треба 300 голосів. 300 голосів за це не буде, якщо не буде балансу Балансу і е, противаг для влади. Чому сьогодні нема 300 голосів в парламенті для скасування депутатської недоторканності? Тому що сьогодні президент Порошенко проводить політику дискредитації, ослаблення знищення парламенту для того, щоб його собі підпорядкувати і використовував і при цьому правоохоронні органи, генеральну прокуратуру. Коли кум президента Порошенка Луценко пачками штампує подання на народних депутатів, і всі намагаються зробити, типу, що президент хороший, уряд хороший, погана Верховна Рада. Це гра. Це гра спрямована на те, що президенту встановити диктатуру в Україні для того, щоб обрати йому на другий термін. Для цього йому треба залежний і підконтрольний парламент. І тому, коли людям немає чого дати, немає хліба, немає роботи, немає влада, не дає перспективи. Вони дають зреліще у вигляді скасування депутатської недоторканності. Я пам'ятаю, наші глядачі, слухачі, очевидно, пам'ятають, той же Луценко вже троє виборів йде з лозунами скасування депутатської недоторканності. На цих лозунах ще й онуки і правнуки будуть балотуватися до Верховної Ради. Тому ми пропонуємо не дурити людей. Єдина можливість скасувати депутатську недоторканність це в комплексі прийняти закон про процедуру імпічмента і про тимчасові слідчі комісії, для того, щоб був баланс, щоб президент не Міг тиснути на парламент а якщо він буде тиснути, тоді що були інструменти притягнення його до відповідальності. Те саме тимчасові слідчі комісії Верховної Ради. Що якщо, наприклад, Генеральний прокурор чи будь-який інший посадовець зловживає своїми повноваженнями, що парламент мав контрольні функції і контрольні важелі для того, щоб провести розслідування на підставі закону про тимчасові слідчі комісії? Я переконаний, що це був би чудовий подарунок до 26-го року незалежності України, 26 річниці, якби парламент. Прийняв рішення про скасування депутатської недоторканності про процедуру імпічмента президента України і про тимчасові слідчі комісії. Адже перед законом ми ж говоримо, що всі повинні бути рівні. Усі це не лише депутати, це й судді, і президент, і народні депутати України. Пане Олего, дивіться, як з приводу розслідування щодо законності призначення Юрія Луценка на посаду генпрокурора, адже спеціалізована антикорупційна прокуратура почала розслідування за ознаками такого зловживання владою. Так, абсолютно правильно, за моєю заявою САП порушило кримінальне провадження і доручило набу розслідувати за фактом захоплення влади. Адже Генеральний прокурор Луценко був призначений на цю посаду в абсолютно свавільний, неконституційний і незаконний спосіб. Більше 20 разів парламент голосував за зміни до Конституції, які дали можливість за зміни до закону про прокуратуру, які прибрали обов'язок вимогу. До генерального прокурора наявність юридичної освіти. Уявіть собі, наші слухачі, глядачі, хто небудь з вас свою дитину віддасть хірургу на операцію, який не має медичної освіти. Ви саме через освіту вважаєте, що Луценко не повинен обіймати цю посаду? Ні, не лише через освіту, а в тому числі його моральні якості, які абсолютно низькі і він непорядна, аморальна і нечесна людина. Така людина не має права бути генеральним прокурором. До речі, сап порушила не лише справу за незаконне призначення. А й за фактом недостовірних відомостей в електронній декларації Луценка. тому що, наприклад, він мешкає в будинку 900 квадратних метрів, який записаний на його 76-літнього тестя колгоспника з Рівненської області. І Лусенко когось уче життю, розказує, як він бореться з корупцією, а при цьому сам записує своє майно на пенсіонерів-колгосників, а замість того, щоб задекларувати його на себе. Ми насправді питання навіть не в тому, що Лусенко не відповідає по Ім моральним якостям посаді генерального прокурора, питання полягає в тому, що президент Порошенко фактично зґвалтувавши, підкупивши, змусивши парламент і до речі, один із тих, хто брав участь у підкупі депутатів, він сам це визнав, Олесь Довгий і Олександр Ніщенко, які за голоси, за призначення Лусенка генпрокурором, збирали голоси і платили за це гроші. З цього приводу є офіційні заяви. Але найголовніше інше, що в неконституційний спосіб було змінено закон, який дав можливість Луценко стати. Генеральним прокурором ми вважаємо, що все це, це робили з метою узурпації влади для того, щоб потім використовувати органи прокуратури як знаряддя політичної боротьби для того, щоб президент Порошенко мав можливість обратись на другий термін. Президентський. Ми категорично проти цього заперечуємо, тому що коли прокуратура правоохоронні органи замість того, щоб захищати українців, вони використовуються як знаряддя політичної боротьби, і українці ще за це гроші мають платити. Бюджет нині, в цьому році на прокуратуру 5 мільйонів. Мільярдів гривень ось голосували зміни до бюджету, додали майже мільярди гривень на зарплати прокурорським. Сьогодні прокурорські працівники будуть отримати по 80 тисяч по 100 тисяч зарплати в місяць. У мене питання: це аморально. Яке вони мають право встановлювати собі такі зарплати, коли мільйони людей в Україні не мають ні роботи, ні зарплати. Ми переходимо до наступних тем дуже важливих тема. Медичної реформи. Про це сьогодні говорив Михайло Волинець, який був серед голодуючих в Міністерстві охорони здоров'я, коли відбувалися протести проти реформи, і, зокрема, протестувальники назвали цю реформу медичною реформою на крові. Справді дуже багато речей, які можна обговорювати, там і ведення страхової медицини, і платного вторинного, третинного рівня, і так далі. Але як це відбуватиметься, незрозуміло. Отже, яка доля? Медичної реформи законопроєктів МОЗ? я хотів би зауважити, що всі оці так звані реформи, і медична, і земельна, і пенсійна, вони проводяться не для українців, а для виконання меморандуму з міжнародним валютним фондом і писалися разом з міжнародним валютним фондом для того, щоб взяти черговий кредит, для того щоб зменшити дефіцит бюджету. Тобто вони хочуть зменшити дефіцит бюджету за рахунок скорочення соціальних видатків, у тому числі на фінансування медицини. А я пропоную, і наша команда пропонує альтернативу зменш. Дефіциту бюджету за рахунок того, щоб більше заробляти. Тобто, чим більше ти продаєш продукції, чим більше заробляєш, тим більше податків і менший дефіцит бюджету. А вони замість того, щоб продавати більше продукції, вони вирішили менше давати коштів у мер... у меморандумі з МВФ. Прописано оптимізація мережі лікарняних закладів, освітніх закладів, оптимізація це скорочення. Тобто, у зв'язку із нестачею коштів вони збираються перекласти проблеми фінансування медицини на е, мільйони людей. Хто першу чергу від цього. Постраждає люди похиловіку, малоймуші люди, люди у сільській місцевості, тому що в області створюються там 3-4 госпітальні округи, Усе інше закривається, ФАПи в селах закриваються. лікарні в районах закриваються, людина за будь-якою болячкою вискочив черяк на задниці. Людина повинна в область їхати для того, щоб лікуватися. Але проблема на чому доїде, по якій дорозі, на якому транспорті, хто надасть ту допомогу, і так далі. Тому насправді оця так звана медична реформа це те саме, що і пенсійна реформа для початку б професійне середовище провели б загальнонаціональне публічне обговорення. Позустрічались би з лікарями і з пацієнтами, з профспілками. І чи треба реформувати медицину? Безумовно, треба. Але те, що пропонує уряд, це не реформа. Реформа це те, що можна на хліб намазати. А тут ми бач бачитимемо масові скорочення лікарів, закриття лікарняних закладів, перелік послуг, які надаються безплатно і платно встановлює кабінет міністрів України. Звідки ми знаємо, які це переліки, скільки це буде коштувати? Так, от власне відповіді з... на це ніхто не да, ну буде такий, що зеленкою безплатно вам лоба помажуть, а вже йодом за гроші треба буде, щоб мазали. Оце отакі вони будуть встановлювати послуги. Крім того, створюється якийсь єдиний орган, який акумулюватиме майже там 90 мільярдів гривень, і е, новий центральний орган влади, який буде займатися закупівлі служба ну, здоров'я медикаментів, служба здоров обладнання і так далі. І так далі. Ну це чисто корупційна кормушка, тому в мене складається враження. Що вони так тягнуть, особливо Березенко бігає там у парламенті за цим, щоб деребанити ці гроші. Ну, і так я ж не розумію, чому цю роботу не може виконувати МОЗ, але виконувати чесно, якісно, прозоро. Для чого ще створювати один орган? От тому я й кажу, що в мене складається такі враження для того, щоб деребанити гроші. А найголовніше інше, я думаю, що людині в селі байдуже, хто там керує тими грошима. Людям найважливіше, що щоб була доступна медицина і якісна медицина, щоб коли людина прийшла із хворобою, щоб їй надали. Необхідну допомогу чи вирішує цю проблему цю так звана медична реформа? Ні. Тому що навпаки недоступність до медичних послуг і неможливість за них заплатити, тому що переважна більшість медичних цих -цих речей треба буде платити. Фактично скасовується норма конституції про безплатну медицину у комунальних у державних закладах і перекладається це на плечі людей. Але не кожен може це потягнути. Тому ми й пропонуємо. Наша команда пропонує альтернативу. Це, зокрема, добровільне медичне страхування. Подивіться у тих документах про так звану медичну. Реформу там немає жодного слова про добровільне страхування медичне. А чому? Якщо, наприклад, є частина людей успішної, з грошима, які готові заплатити медстраховку. Ну, вони і зараз можуть купувати реально. Так це ніяк не регулюється. А ми пропонуємо, щоб це держава регулювала, гарантувала, забезпечувала діяльність фондів, щоб ті гроші не пропали, і щоб людина, яка оплачує страховку, щоб отримала на належну медичну допомогу, щоб перелік був цієї допомоги, встановлений тощо. А другий рівень це обов'язково. Сьогодні медичне страхування, роботодавець за найманого працівника плати, держава платить за людей, які не можуть за себе заплатити, люди з особливими потребами, пенсіонери, діти інші категорії, малоймуші громадян. От як має робитися. А ключове для того, щоб гроші були на фінансування медичної і освітньої закладу, ми знову повертаємось до того: має бути відновлена економіка, розвиток економіки. Коли в бюджеті немає грошей, їхні на що не вистачає. А ви можете Тому, сказати, що... за скільки часу можна на? Стільки розвинуту економіку, щоб її навіть на охорону здоров'я нарешті вистачило? Е, дуже швидко. все це можна зробити, якщо радикально змінити економічну політику. Не перетворювати Україну на сировинну колонію, звідки вивозяться? Подивіться в структурі нашого експорту: 70% це сировина, яка низької ціна. І залежить від зовнішніх ринків упала ціна на руду, значить, ми менше на кілька мільярдів отримуємо валютної виручки. Треба за рахунок, я ще раз кажу, за рахунок модернізації, тобто зниження енергозатратності, зниження собівартості продукції, за рахунок здешевлення кредитування, за рахунок надання стимулів державних для підтримки національного виробника. Зокрема, ми в парламенті минулого року за ініціативою нашої команди проголосували закон про експортно-кредитне агентство. До Ця року уряд мав би його запустити, але, але досі який не валявся. Чому? Тому що ми пропонуємо, щоб коли національний виробник виходить на зовнішні ринки, хоче продати свою продукцію, щоб держава кредитувала, гарантувала ризики, пропагувала і допомагала шукати нові ринки. Для чого нам торгові представництва за кордоном? Для того щоб допомагати нашим національним виробникам виходити на зовнішні ринки. Президент Порошенко поїхав в Америку, повертається з Америки і розказує: я вам привіз перемогу. Ми купуємо в Америці 2 мільйони. Тон вугілля, а я вважаю, що це не перемога а зрада. Тому що якби президент поїхав і наш о мільйони тонн вугілля продав в Америці. Оце була перемога. Ну, і власне, Чи наприклад що домовиці... заборговані страйкують же шахтарі? Абсолют... Абсолютно, Абсолютно правильно. Тобто мільярди платимо за російське, за юарське, за американське вугілля, замість того, щоб нашим шахтарям е, дати можливість купувати вугілля, платити нормальну ціну за нього і платити зарплату, щоб люди під землею не сиділи, не вибивали свою зарплату. Те саме давайте говорити під. Після початку російської агресії понад 40% товарообігу був з Росії. В результаті агресії ми втратили російський ринок. У нас величезні проблеми з поставками на ринки Казахстана, Узбекистану і інших країн середньої Азії, тому що Росія блокує транзит, і в наслідок поставки цих товарів морем значно здорожчується доставка, а значить, і знижується конкурентоздатність. Тому треба шукати нові ринки. От завдання української влади і на європейському ринку, щоб не лише сировинну продукцію продавати, а готову продукцію з високою доданою вартістю. І іранський ринок, який звільнений з під санкцій, тільки там немає наших товарів, там немає харківських турбін, турбоатома, там немає українських анів, там немає моторсічі, там немає е, е, харківських тракторів і маса-маса іншої продукції. Зате ми бачимо там а, німецькі, французькі, навіть російські виробники. Чому там українських немає? Чому наших виробників в Азії немає, чому в Америці? Що Америка ми говорить... слабкі переговорники? Да, ми слабкі переговорники, тому що наші лідери, коли їдуть на переговори, демонструють перед партнерами гнучкі спини. Замість того, щоб відстоювати національні інтереси України, а національний інтерес України полягає у тому, щоб створювати для українців робочі місця, забезпечувати їх достойною зарплатою, і будь-які угоди, які підписує влада, повинні переслідувати виключно цю мету. А коли у нас підписують угоди, по якій ми, наприклад, угода про зону вільної торгівлі з євросоюзом, де нам дозволено продати 5 тисяч тонн меда без Квот, а все що вище, ти платиш космічні ставки мита і внаслідок чи, наприклад, 200 тисяч тонн кукурузи. Коли ми мільйонами тонн кукурузи вирощуємо, це мізерні квоти. Їх треба переглядати, їх треба збільшувати. І тому я звертаюся до всіх наших партнерів, міжнародних, де ми не спілкуємося. Хочете реально допомогти Україні, допоможіть нам із модернізації нашої промисловості, допоможіть Побачте, нам ще, з новими ринками. Ще мова йде про те, що євросоюз не дуже хоче приймати нашу готову продукцію, бо в них є свої виробники. Дивіться, це має бути взаємовигідний процес. Тобто, треба вміти це переговори, це мистецтво Компромісу. Наприклад, чим ми можемо зацікавити Євросоюз? Ми вам кажемо, от якби я на місці Порошенка вів переговори, і я їх буду вести скоро. Як я буду з ними вести переговори? Я вам скажу, європейці, хлопці, я знаю, ви дуже прагматичні. Ви хочете заробити. Я вам дам можливість в Україні заробити. Ми звільнимо ваше обладнання від будь-яких мит і ПДВ. На 30% здешевимо це обладнання. Це означає, що ви більше зможете його продати в Україну, але взамін. Виберете на себе зобов'язання, відкривайте для нас свої ринки, і всі виграють. Тобто, ми розуміємо, що сучасний світ дуже жорсткий, конкурентний, і ніхто тебе не чекає з відкритими дверима. Тому треба запропонувати такі умови, щоб зацікавити їх. Їх у них перевиробництво їм немає куди дівати свою продукцію. Сьогодні вони до нас її завозять без будь-яких обмежень. А ми повинні на паритеті, хочете завести до нас, дайте можливість продати до вас, щоб всі були задоволені. А коли ви будете і в якості кого вести ці перемовини в якості президента України в 2019 році, коли з Божою помічю і при підтримці українців переможу на президентських виборах, далі наша наступна тема земельна реформа. Чому МВФ настільки наполягає на відкритті ринку землі? Є думка, що це робиться для того, щоб що це буде, ну ніби гарантія повернення кредитів. Як ви ставите Е, формально кажуть про те, що коли відкриємо ринок землі, приведемо інвестора. За земля як капітал запрацює і мільярди доларів. Інвестори приведуть інвестувати в землю. Насправді це величезний знову ж таки обман. Тому що земля сьогодні є дуже недооцінена, занижена її реальна ринкова вартість. Крім того, давайте не забувати, коли попит перевищує пропозицію, зразу обвалюється ціна. Тобто, коли ви одномоментно викидаєте на ринок мільйони гектарів землі, сьогодні так вона 300-400 доларів за гектар. Завтра буде. Де 30 доларів за гектар, плюс люди, чому спеціально довели селян до ручки, щоб вони за копійки продали ту землю. Латифундисти, які зібрали величезні банки землі, попідписували так звані угоди оренди, а насправді вічне володіння землею, тому що на 50 років повкладали оренду, і людина не піде в суд, не і ні адвоката, ні інших можливостей немає, щоб розірвати і віддати, наприклад, під кращі умови. А вони латифундисти, мають і юристів, і суди продажні, і прокурорів, які захищають їхні інтереси. Тобто все робиться на. Те, щоб обеземелити українських селян, позбавити їх. Це найбільший злочин проти української держави. І коли розказують про те, що ми маємо продавати землю, бо прийде інвестор, це неправда. Чому? Подивіться врожай минулого року, рекордний врожай за 25 років незалежності. Більше 60 мільйонів тонн зернових і земля не продається. Тобто ми можемо збирати ці врожаї, але людина на таких величезних врожах не заробляє. Чому? Тому що немає агропереробки, тому що за заробляють не на врожаях, а на переробці зерна, томатів і іншої сировинної продукції. А в нас сировина вивозиться за кордон, і 60 мільйонів тонн зернових більше 40 мільйонів зерна вивезли за кордон. Так Треба набудувати заводи. Скільки Для заводів того, плодового очі Правильно, закривалося? і не тільки заводів, а в першу чергу основа е працевлаштування на селі, основа життя села це тваринництво. Коли є ферма в селі, це означає, що є робочі місця і є можливість згодувати свою сім'ю. Корова це священна тварина для нашого селянина. Але сьогодні корів менше, ніж після Гітлера. Менше двох мільйонів голів Свинарстві корів. Теж криза. Та сама. Ну, свиней, на великий жаль. Чому корів мало в селі? Тому що багато свиней при владі. А має бути навпаки менше свиней при владі, більше корів в селі. Що ми пропонуємо? Запровадити дотації. На кожну... От ми зареєстрували законопроект, щоб ввести аграрно-сировинний збір на кожну тонну вивезеного зерна 3 євро е, не збір. Щоб з вигідно було. Правильно, щоб ми зберемо мінімум півтора мільярда євро і спрямувати її дотації, коли людина в дворі тримає корову, Корову 5 тисяч гривень на поглів'я корови, коли ми говоримо про молодші комплекси, про тваринництво фермерство, дотації, а ключове це скасування ПДВ на ціну на молоко, тому що сьогодні при собі вартості ціни молока в організованому господарстві там 6,5 гривень, купують по 5 гривень, і це означає, що рентабельності немає. працює собі в збиток. А ті мільярди, які передбачені, начебто, дотації у цьому році на сільське господарство, йдуть трьом сім'ям, олігархам, латіфундістам косюку. Бахматюку і ще там комусь замість того, щоб іти конкретно в село до того невеликого фермера. Тому наша команда, щоб не дати продати землю, радикальна партія ініціювала зміни до конституції України до статті 41 першої, де написати основою аграрного устрою України є фермерське господарство для того, щоб вся державна політика проводилась на підтримку фермера, сімейне господарство одноосібників а не латифундистів, тому що латифундії це обеземелення селян, це батратство на землі. Крім того, от давайте перенесемося на 100 років вперед, на 200 років вперед. Сьогодні продали землю. Через 100 років, через 200 народжуються нові покоління українців, а землю продали. Де вони будуть жити, за рахунок чого держава буде жити, за рахунок чого нові через 200, через 2000 років українці будуть заробляти? Тому в жодному випадку Господь нам дав цю землю. Ми не можемо неї торгувати. Інвестор, будь ласка, приходьте. Ось Оренбуйте. у нас найкраща земля. Ось, будь ласка, вам сприятливі умови для роботи. Вирощуйте, збирайте, але дотримуйте сівозміни, а не технічні культури сою, соняшних рапс. Обов'язкова умова. Я зараз зареєстрував законопроект. На кожний не гектар редованої землі одна корова. Дуже проста формула для відновлення тваринництва. Тисячу гектар орендуєш, тисячу голів скота тримай і годуй, і сій не тільки і Верховна Рада це прийме. Я сподіваюся, бо насправді дуже сильне лобі латифундистів і олігархів у Верховній Раді, які блокують наші ініціативи на підтримку фермерства, тому що вони хочуть роздеребанити за копійки землю. Вони відчувають, що це остання можливість заробити на рівно місці мільярди. Я колись у 90-ті роздали промисловість, ваучери, десяток сімей забрали всі заводи, а людям роздали ваучери. От так само хочу зробити з землею. Я хотів би окремо сказати, що багато, наприклад, людей є у селі, які. Не мають спадкоємців, одинокі люди старшого віку, хочуть продати, полікуватися чи там забезпечити Є, собі чула, старість. Коли ми за, про це. ми за, за. Угу. Будь ласка, до державного земельного банку по ринковій ціні продайте свій пай, а потім держава нехай здає в оренду за аукціон в оренду право оренди землі. Ми встановили, внесли зміни за нашу ініціативу. Мінімальний термін оренди землі 7 років. Дотримання сівозміни, Бери, будь ласка, в оренду, плати найкращу ціну. Доходи від оренди йдуть до державного. Бюджету землю обробляє інвестор, який на цьому заробляє, але земля залишається в державній власності. І ключове перед будь-якими розмовами про ринок земель. У першу чергу треба провести інвентаризацію земель. У нас по паперах 30 чимось мільйонів гектарів землі орної, а обробляється 20 чимось мільйонів. 10 мільйонів десь корова язиком злизала. Де вони? Це невитребувані паї, це землі запасів, це землі умерлих людей. І вони обробляються, легально ніде не оформлені, гроші кладуть собі до кишені. Уявляєте, 10 мільйонів гектарів ворної землі ніде не обліковані, які обробляються. Це мільярди і мільярди доларів, які повинні йти, мали б іти до державного бюджету і мали б годувати тих власників цієї землі. А насправді голови адміністрації тишком нишком роздають цю землю, обробляють, хабарі собі кладуть до кишені. Тому ми і добив... Одна корова на гектар. Одна сказав. корова на гектар формула. Все геніальне. Непросто формула відродження тваринництва. Обов'язкова умова: хочеш орендувати землю, обов'язкова умова до договору оренди, е, утримання великої рогатої худоби. Одна корова на один гектар об е, орендованої землі. З огляду на те, скільки ферм закрилося, і досі є е, з такі ферми, які позанепадали. Досі це можна побачити по селах. То можливо, це дійсно. Хороша пропозиція у, мо... у моїй рідній Лезівці на Луганщині, де я починав свою трудову кар'єру і перші гроші заробляв за літо. Інтернатівський пацан я тоді заробляв по 400 совєтських рублів. Це космос був для 13-літнього хлопця. Так у мене на вигоні зараз там фундамента не залишилось, звідки я корів ганяв. То от я хочу, щоб не тільки в моїй рідній Лезівці, а що. А на вулиці, коли ми це ганяли сільських корів з вулиці, у нас було 47 голів корів. А сьогодні. 12, По-моєму, немає. Та хоча я хочу, щоб у мене і на вулиці і в кожній дворі була корова. І на вигоні назад з'явилася ферма для того, бо це робочі місця для людей, це пенсії, це зарплати для сільських людей, це соціальна сфера. Тому я й хочу. Ключове для мене це відновлення тваринництва, а не просто оренда землі під технічні культури. І остання, напевно, на сьогодні тема. Суд. Вас викликає до суду, да. а ви. Нібито суміщаєте посади кілька посад, да які саме на ЗК на мене склало протокол. Минулого тижня суд не відбувся. Восьмій ранку суддя призначив розгляд: я прийшов, тебе нема. Прийшов судді, немає. Принесли на завтра на дев'яту ранку. Сподіваюся, що завтра суддя таки з'явиться. Мене звинувачують у тому, що я вчинив корупційне порушення, бо начебто суміщаю посаду народного депутата із головним редактором газети, яку я очолював до обрання депутатом. Ну це дурня повна. Тому що, коли ти суміщаєш посади, ти маєш підписувати документи, заробляти гроші, вчиняти якісь інші дії. Нічого цього я не робив. Тобто вони спеціально вигадують про проти мене проти членів моєї команди усілякі порушення, щоб дискредитувати нас, щоб залякати, і щоб змусити нас голосувати за ці їхні в реформах кавички для того, щоб грабувати людей. Тому безумовно ми будемо відстоювати нашу позицію. Вони нас не злякають. Але назика, от голова НАЗК, Корчак по 400 тисяч собі у місяць виписує премії. Люди добрі. Там хто стоїть, сядьте, щоб ви свідомість не втратили по 400 тисяч гривень у місяць. Виписує собі ця паразитка премії. За що щоб складати леві протоколи на ляшка, дав шию її гнати всіх, треба. Як ви доведете, що ви не суміщаєте? А немає там чого доводити. Знаєте, на Нєт і суда нєт. пане Олег. Добре, а от тема лісу. Потім, коли вже був прийнятий закон, заборона про вивіз щодо вивозу лісу кругляку, з'являлася інформація, що все таки є, вивозять контрабандою. Це є за да, контрабанда є не в таких обсягах, як було раніше, але ще є. Що ми пропонуємо? І до речі, питання контрабанди це ж не до мене. Я автор закону про те, щоб заборонити вивозити ліс, необроблений, щоб не вирубували від Карпат до моєї рідної Чернівщини. А контрабанди це питання до уряду, до митниці. Тому ми пропонуємо виділити кошти на встановлення рентгенапаратів на кожній митниці, щоб коли виїжджає, то щоб зразу сканувало і заносилося в базу, щоб не в ручному режимі від митника залежало. Що везуть, наприклад, ліс Кургуляка? Він записує, що везуть там памперси, да? чи оброблений ліс і за це бере взятку. А щоб це комп'ютери, машини робили, це не так дорого коштує там мільярди гривень на всі ці рентген установки. Але за рахунок цього бюджет міг би додатково по року отримати як мінімум 3 мільярди доларів за оцінками фахівців. І друге. Це сумісність комп'ютерних систем нашої митниці і прикордонних сусідніх країн. Бо, наприклад, із Польщі до нас заходить машина з одним товаром, а на українській митниці оформляється з іншим товаром і заниженою митною вартістю. І в результаті цього український бюджет, а отже, громадяни, втрачають мільярди. Ну, це можна було б зробити вже безумовно. Да? Так вони ж того й не роблять. Тому що якщо сумістити комп'ютерні системи української митниці і сусідніх країн, то вже не буде поля для хімії, для зловживань, для корупції. Якщо Ставити рененну установки на кожній митниці, щоб оці важковагові машини через ренену установку пройшов за пів секунди. Тебе сканували, визначили, які там товари і до комп'ютера внесли, щоб митник вручну не писав замість білого чорне. Але ніхто не хоче цього робити, бо це корупція. Так само, як уряд не хоче повертати до державного управління газорозподільчі мережі, які побудовані за кошти державного бюджету за рахунок людей в селах. Сьогодні безплатно олігархи Фірта та ними користуються. Мільярди кладуть собі до кишені а е, грабуючи українців. Ми добиванці уряду, щоб вони прийняли рішення і повернули в державне управління газорозподільчі мережі. До речі, я хочу нашим слухачам і глядачам сказати: Енкарі знову хоче прийняти рішення про встановлення абонплати за газові лічильники, щоб людина додатково платила 200-300 гривень незалежно від того, скільки газу споживає. Ми будемо боротися проти цього і не дамо, щоб вони запровадили цю абонплату. Або якщо вони хочуть зробити абонплату, хай тоді знижують ціну на газ. І ми, до речі, в суді продовжимо судитися, щоб скасувати рішення уряду про встановлення ціни на газ 7 тисяч гривень за тисячу кубів. Максимально, скільки має коштувати, 2,5-3 тисячі гривень за тисячу кубів газу для побутових споживань.